Вітаю в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький регбійний клуб «Поділля» переміг на міжнародному турнірі з регбі-15 Кубок дружби народів. Фінальний матч проти люблінського клубу «Будовляни» закінчився з рахунком 35-0. Про гру в Польщі та самі міжнародні змагання дивіться далі. Стартував Кубок дружби народів з регбі-7. Торік до нашого обласного центру, саме Хмельницький, тоді приймав дебютні змагання, приїхали 11 команд. Кубок об'єднав гравців з України, Білорусі та Польщі. Його головний трофей здобула хмельницька команда Evolution Sevens. У 2016-му організатори вирішили не повторюватися і заявили про себе в регбі-15. Через рік ми вирішили змінити формат і проведення, і місце проведення цих змагань, і обрали місто Люблін. Це, скажімо, наш регбійний побратим вже це місто потрошки стає. З ними налагоджуємо плідну співпрацю, і фінал відбувся у місті Люблін. Якраз це приурочували до матчу збірної України проти збірної Польщі. Хмельничани не залишили жодного шансу супернику. Матч закінчився з рахунком 35-0. Ребята приїхали заряджені. Цей турнір я розглядаю як один з етапів підготовки до фінальних матчів української суперліги, яка буде в кінці жовтня. Скоріше за все, що ми за медалі поборемось з львівським Соколом, яких в своїх рядах мають дуже сильних підготованих гравців, які грають в чемпіонаті Польщі і в інших закордонних клубах. Тому нам треба команду готувати вже зараз. От, і тому такі міжнародні матчі потрібні як для дорослої команди, так і для молодих хлопців, які тільки влилися в наш колектив. У 2017-му організатори обіцяють ще розширити географію кубку. У футбольному клубі «Поділля» призначили нового виконуючого обов'язки головного тренера. Ним став Аркадій Баталов, який до цього готував збірну до юнацького чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. На тренуванні «Поділля» з новим наставником побувала наша знімальна група. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду «Поділля» в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати найкращу сторону принесе. Аркадій Баталов не лише тренував команду «Поділля», а й грав у її складі. Зокрема, на початку 90-х і 2000-х стояв на варті воріт, а в сезоні 2003-2004 був її очільником. Цього року посади спортивного директора «Поділля» та тренера юнацької збірної змінив на виконуючого обов'язки головного тренера клубу, який грає в другій лізі чемпіонату України. Запевняє, що тимчасово. Я теж чоловік временний тут, одразу говорю, тому що ми плануємо нашу структура планирует взять стационарного тренера. Вот. Мы ведем активные переговоры по этому поводу. Ситуация немножко у нас сложная, но мы, в принципе, и перед началом чемпионата мы и говорили, что будет сложно. Просили подождать. Ну, некоторые понимают, некоторые не понимают. Щодо тренувань, то вони відбуватимуться у звичному режимі. Допомагатиме Аркадію Баталову колишній головний тренер «Поділля» Віталій Балицький. Задання – піднятися як можна вище в турнірній таблиці. Видите, ми граємо на трьох фронтах. Це ДФЛ, у нас там чемпіонат йде, плюс ми Ю-19, у нас ребята зараз заіграні, і команда мастеров. Тобто ми, то, що ми планували, ми вистроїли цю вертикаль. А от команду Ю-19 тепер тренуватиме Олександр Ірклієнко. Нагадаю, раніше він був помічником колишнього головного тренера «Поділля» другої ліги Віталія Балицького. Допомагатиме Ірклієнку діючий гравець «Поділля» Віталій Костишин. До речі, під керівництвом нового тренера команда вже провела перший матч. На виїзді хмельничани зіграли з гірником зі Львівщини з рахунком 0-0. Нагадаю, стартовий матч у юнацькому чемпіонаті України серед команд першої ліги для «Поділля» також закінчився нічиєю. З львівським «Обором» хмельницький клуб зіграв з рахунком 1-1. Наступний матч «Поділля» проти команди «Мункач» Закарпатської області запланований на 5 жовтня в Хмельницькому. Дитячі велоперегони відбулися в Хмельницькому. Три дні спортсмени з нашої, а також з Вінницької та Тернопільської областей змагалися за медалі відкритого чемпіонату міста з велоспорту на шосе. Розпочався він з індивідуальних гонок, молодші учасники їхали 4 кілометри, а старші – 10. Опісля були командні заїзди і довші дистанції. На першому змагальному дні велотурніру побувала й наша знімальна група. До старту готується 6-річний Ромчик. Він – наймолодший учасник чемпіонату. Підтримати хлопця на його перших змаганнях прийшла родина. Та найбільше за спортсмена хвилювалася його мама. Я переживала, але була в ньому впевнена, звісно. Я в ньому завжди впевнена.
Мельничанин Андрій Лисюк – досвідчений велогонщик. Цього року виграв медаль всеукраїнських змагань. На відкритому чемпіонаті міста планує поповнити колекцію нагород. Так, займаюся 4 роки. В цьому році перший раз взяв медаль на чемпіонаті України в Тернополі. Друге місце на критерії. Загалом збірна Хмельницької області на чемпіонаті представлена титулованими спортсменами. Вже був чемпіон всеукраїнських змагань. Перше місце – парна гонка теж з Савчуком Ваню. Ще ми були, ну, область там теж виграв. Теж були в Хмельницькому змагання почало літа. Ну, на початку літа то зайняв третє і перше. Попри спортивний досвід, кажуть велосипедисти, розслаблятися не варто. Не знаю, як важко, але викладатися буду наповну. Налаштовані на перемогу і дівчата. Суперників моєї категорії на початок не дуже багато. Я їх буду їхатися з дистанції 4 кілометри. Надіюсь, виграю. І далі, якщо не дуже сильно замерзну і буде сила, я поїду ще по другій категорії середнім дівчатам. І теж, надіюсь, там виграю. А от Тернопіль на відкритому чемпіонаті Хмельницького з велоспорту представляють самі лише хлопці. Молодших привезли сюди дітей, щоб набратися досвіду. В принципі, ми принесли, так сказати, можна в жертву змагання чемпіонату України для того, щоб молодші юнаки приїхали сюди і набралися досвіду. В таких змаганнях брали участь і, ну, з такими суперниками, як вони, такого ж віку, і набрали там, скажімо, свої перші старти для свого багажа подальшого досвіду. Сьомого вересня Хмельниччина разом з усім світом відзначила День туризму. Цього року тематикою свята була його доступність. Наприклад, для занять спортивним туризмом потрібно лише бажання. Це доводять у Хмельницькому. У міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді цьому неолімпійському виду спорту навчають безкоштовно. Майстерність орієнтування на місцевості та подолання різних дистанцій у ньому опановують вже 500 школярів. Про тих, хто обирає туристську справу, і тих, хто її навчає – наш наступний сюжет. Мені це подобається, бо це цікаво. Спортивним туризмом Василь займається більше року. Каже, за цей час уже багато чому навчився. Зокрема, як здолати будь-яку перешкоду за допомогою мотузки та карабіну. Якщо людина має мотузку і карабін, вона може перейти через якийсь яр, перелізти, зробити собі навіс, зробити собі шалаш, щоб пережити ніч, розпалити костер і вижити. Один у поході – не воїн. У цьому впевнений 14-річний Андрій. Його спортивно-туристський досвід становить 2,5 роки. Хлопець каже, вся сила в команді. Туризм – це злажена робота всіх учасників команди. Наприклад, от життєвий досвід. Були ви в лісі, знайшли от яр. Треба якось переправити через нього. Один учасник йде через яр, натягує навісну, всі інші переправляються по ній. І так всі переходять на інший бік яру. Андрій Храпач – один із тих, хто навчає дітей орієнтуватися на місцевості та долати дистанції більші за сотню кілометрів. Займаємося туризмом, ходимо в походи. Це українські Карпати, Подільські Товтри. Походи першої категорії складності, другої категорії складності, що мають протяжність в 130-160 кілометрів. Більшість викладачів Хмельницького центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді мають значний туристський досвід. На їх рахунку – не один десяток походів. В центрі працюють кваліфіковані працівники, це і кандидати майстри спорту, і майстри спорту. Але загалом хочу зауважити, що дійсно це люди, які самі колись в дитинстві були вихованцями гуртків, а коли вже стали дорослими, вони вирішили далі продовжувати пропагувати здоровий спосіб життя. У центрі кажуть, бажання – це головне, що потрібно для занять спортивним туризмом. Адже таке навчання безкоштовне. Сьогодні туристську справу в закладі опановують вже 500 школярів. І цікавість до цього виду спорту лише зростає. На цьому ми завершуємо. До зустрічі за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».